Проблема постійних заторів у столиці може бути вирішена вже у 2024 році. Адже НАСА почало тестування електричного аеротаксі та вже за 3 роки планує розпочати перевозити перших пасажирів. Про транспорт недалекого майбутнього дивіться наш наступний сюжет. Таксі підкорює небо. НАСА почало тестування електричного аеротаксі. Ми на один крок ближче до створення фантастичного майбутнього. Це засновник Joby Aviation Jobin Bevirt. Його компанія спільно з НАСА працює над розробкою літаючого таксі більше 10 років. Кажуть, це нова форма тихої і чистої мобільності. Наша мета – створити глобальний пасажирський сервіс, який допоможе людям економити мільйони годин і захистити нашу планету. Літальний апарат вертикального зльоту і посадки представляє собою 6-гвинтовий вертоліт, схожий на великий квадрокоптер – гексакоптер. Позаду мене ви можете бачити, наскільки ми близько до реалізації цієї мрії. Цей літак повністю електричний, а при вертикальному зльоті він майже безшумний. Випробування тривають у рамках національної кампанії по просуванню мобільності у повітряному просторі США. План випробувань включає збір даних про рух транспортного засобу, його шумових характеристик і можливостях зв'язку під час польоту. Шум визначить успіх цієї галузі в цілому. У Joby Aviation, кажуть, роблять усе можливе, аби шум від аеротаксі максимально зливався з навколишнім середовищем. Наша мета полягала в тому, щоб імітувати характер звуків природи, таких як вітер або океан. Експерти оцінюють, що на виробництво апарату піде від 400 тисяч до 1,5 мільйона доларів. Літальний апарат зможе змістити пілота і 4 пасажирів і пролетіти без підзарядки на відстань 240 кілометрів зі швидкістю понад 320 кілометрів на годину. Згідно з індексом реальності, першими полетить Китай – 2022 рік, за ними Німеччина у 2023, а потім вже США у 2024 році. Реальні шанси на запровадження нової транспортної мережі є у китайського «Іхенг». Компанія провела успішні випробування і, отримавши сертифікат від адміністрації авіації КНР, може працювати на внутрішньому ринку. Далі німецька компанія «Волокоптер» з апаратом «Волоконект». Він може здійснювати далекі перельоти завдяки фіксованим крилам. 4-місний літак «Волоконект» використовує для польотів гібридну систему, вертикальний підйом і також стандартну систему, яка рухає транспортний засіб вперед. Транспорт майбутнього вже за кілька років може стати частиною повсякденної реальності, а посадкові майданчики для таких апаратів з'являтимуться на кожному дворі. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.